лісосмузі Львова знайшли 20 кілограмів ртуті. На неї під час прогулянки натрапив 73-річний львів'янин. Речовина була у закритих банках. Чоловік одразу викликав рятувальників. Працівники ДСНС оглянули банки та підтвердили, що у них дійсно ртуть. Загальна маса металу складала близько 20 кілограм. Надалі її передали у відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення для утилізації. Як саме така кількість ртуті опинилася у лісопосадці, наразі невідомо.